23-й Катерина Самсон, 18-й Алла Грасимчук, 15-й Карина. Яна Калінін, капітанка жіночої команди «Ворскли». Яна, з перемогою, ми до цього йшли цілий рік. Які емоції? Емоції неперевершені. Хоч гра вийшла не дуже такою феєричною, можна так сказати, але ми виграли і стали чемпіонами. Тому вітаю всіх, всю команду, весь тренерський штаб і взагалі всю команду «Ворскла». Ви очікували такого відпору від Шахтаря сьогодні? Звичайно, Шахтар дуже хороша, амбіційна команда, яка вміє добре захищатися, і тому ми очікували, що буде десь тяжко. Так, у нас не зовсім все вийшло, але результат є і перемога також. Оцініть перший і другий тайм, будь ласка, окремо. Ну, перший тайм десь тяжче, мені здається, бо в другому таймі вже тренера внесли корективи свої, там підказали, як краще діяти в таких ситуаціях, бо Шахтар, повторюсь, дуже добре захищався, дуже низько. Тому внесли десь якісь корективи, але завжди є куди краще. І після другого голу видихнули? Ну, трохи є, бо були десь деякі контратаки, які. Вітаємо з чемпіонством і вже, Дякую. Мабуть, з думками про Лігу чемпіонів. Ну, ще ні, тому що залишилось 3 гри в нас, тому ще закінчиться чемпіонат, а потім вже будемо дивитися в майбутнє. Вітаємо з золотими нагородами. Дякую і вас вітаємо. Дякую. Слава Україні, Наталя Миколаївна. Скажіть, будь ласка, емоції після гри завжди такі у кожного різні. Які у вас сьогодні? Ну, по-перше, хочу подякувати всім дівчатам за те, що вони стали чемпіонами. Сьогодні ми це зробили офіційно. Гра сподобалась, така чемпіонська гра. Напруга була до кінця. Ми собі трошки зробили проблеми, коли не використали моменти в першому таймі. Ну, то буває таке. Головне, що вони далі забили гол і вже було трішки легше до кінця довести цю гру. Ми запитували Яни, чи очікували вони такий опір від Шахтаря. Сьогодні дійсно непогано команда діяла. Так, да, ми вже коли на кубок з ними грали, вже було тяжко, бо команда молода, перспективна, вона зростає з кожною грою. І це дуже добре, що такі є команди. Вони боротьба зараз іде за бронзу, так що дівчата билися. Дуже дякую їм за гру. Класна команда. Я думаю, що далі тільки буде ще краще. Ви тішитеся з того, що з'являється конкуренція нарешті в чемпіонаті, дійсно справді? Так, буде рівень рости і наших дівчат. І також молодих дівчат, і буде рівень рости чемпіонату, буде рівень рости нашої збірної національної та U19, U17, для всіх. Якщо будуть такі команди, коли буде гра неочікувано, хто там переможе, хто приграє. Це от сьогодні Кривбас, Шахтар, Колос, Ладомир зараз такий, що теж зростають дівчата. Так що чекаємо, що буде конкуренція і подалі. Через повітряну тривогу трішки довше вдалося вам поговорити в роздягальні. Про що говорили? Щоб заспокоїлись, щоб ті моменти, що у нас з'являлись, ми забували. Я думаю, що все довели вже до кінця. Дівчата були переживання, бо така гра чемпіонська. Десь поспішали, десь не попадали по м'ячу. Але другий тайм, трошки почало було таке після тривоги, таке скомкане, а потім вже гра була під нашим контролем. Яна сказала, що поки немає думок про Лігу чемпіонів, а у вас? Ну, так і є думки, бо вже питають, де ми будемо грати. То, ну, зараз готуємося тільки організаційно, а далі вже будемо, коли там ближче до вересня, будемо вже думати після жеребйовки, що і як. Дякуємо вам за цей блискучий сезон і дякуємо Збройним силам України за наше небо. Да, хочу подякувати всім хлопцям, дівчатам, хто зараз нас захищає. Дякуємо за те, що цей рік, цей сезон футбольний ми зіграли спочатку до кінця. Якщо б не ви, не було б цього, не було б чемпіонату України. Тим, ну, жіночого, чоловічий є, ще грає, ми ще будемо грати. Повертати живими і дякуємо, слава Україні. Героям слава. Дякую, все, до побачення. Перемогою.
Наставник жіночої команди Шахтаря Роман Заєв. Пане Роман, скажіть, будь ласка, які емоції після гри залишилися? На що розраховували, що врешті-решт вийшло? Ну, на такі ігри не треба налаштовувати команду. Команда завжди налаштовується. І такі ігри, вони є певним індикатором і твоєї команди, того рівня, на який сьогоднішній день ми розраховуємо. Я радий, що команда не знітилася, прогресує, і бажаю успіху нашим чемпіонам на європейській арені. Дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні налаштовувалися як на найсерйознішу гру чемпіонату, чи, власне, ви не розділяєте? Ні, ми не розділяли її як саме серйозна, але, я ж повторюсь, вона є певним підсумком нашої роботи цього сезону, і тому з такими командами ти розумієш, над чим ще треба працювати, до чого ми досягли і чи є певний прогрес. За що можете похвалити свою команду сьогодні? За бажання, за старання, за дисципліну. Дякуємо вам, дякуємо за сезон. Всього найкращого вашій команді. Дякую. На все добре. Каміла Кульмагомбетова, Вероніка Андрухів, Яна Калініна, Ірина Потяш, Вікторія Радіонова, Катерина Самсон, Алла Герасимчук, Карина Чумилка, Марія Кулеба, Роксона.